Ну що там нового? Взяли сюжет? Ні. І що? Бачиш, блядь, що курва робиться? В Одесі бачиш. Це люди. Я тебе був повний прав давай, за ти. То не моє жінка, на. Кажи, кажи, кажи мені. Тут а мене то інтересує, а чого тут залізли? А чи все? І вас лежить в папірях. Чого ви? Да, чого ви гео пішли купу ставити? Що вам треба? Ми просто давали. Вас, блядь, не роблять гео, блядь. Може бути ліс знімати журналістів. Чекай, чепай. Бля, Я тут родився, я тут жив і буду жити. Я в Питер жив. І от, бачу, забирайте, хто такий нахуй. Документи вказують, як ви гео прийшли.
Хто ви такі? Вишайте документи, Гев. Чоловік обіцяє мені, що це варто. Дивіться, Гев, не прийде. Все. Ми вас розуміємо. Хреново буде. До останньої вашої вишки. З Питера приїхав. А це моя земля, я в нього коробка. Це моя земля, я умру. Ще раз, друзі, в Питері. Хуй вам, хто продиктує. Янукович, підарас, вонючий, 300 суддей мої уйобав. Він Путін. Я буде добре. Розумієте? Добре, то ми... Оце називається, це, знаєте, чого не прийшли? Бо це їх директор парку. Знаєте, директор парку, вони їх забрали швидко. І вони сюди прийшли от зробити отаку от Владислав, фабрик. Владислав, тихенько, все. Сідайте, там вийдете потім ще раз. Сідайте, то буде швидше. Я бачу, що він лізе за ключами. Кожному зараз роздали
коли по 20 доларів доларів. Так, це мені показує, що мене підтягнув паспорт. Каже, видиш? 20 доларів я писав, що підтягала так. На машині кричать, як індейці, блядь, їдуть. Дивіться, бачимо, кедрове. Ви їхали. Ви знали, що ви є арбутник. Ну, давай, розкажи. Чисто. Тобто,
Вона чекає, чекає, чекає. Did you guys? No. Okay.
guys. It's still filming. Say hello.